Сеймуре, я знайшов будинок попри ваші підказки. О, інспекторе Чалмерс, вітаю. Сподіваюсь, ви морально готові до неперевершеного обіду. Хо! О! Боже, який жах! Все моє м'ясо згоріло! А що, якщо я накуплю фастфудівської їжі і вдам, ніби сам її приготував? Хо-хо-хо-хо! Сеймуре, ти диявол! Так. Скінер та інспектор. Скінер вічно короби плете. Інспектор ліки п'є і п'є і п'є. Як почує знову Сеймура легенду, то поїде жити на віддалену фазенду. Сеймуре! Інспекторе, я трохи розминався на підвіконні. Давня звичка робити зарядку. Приєднуйтесь до мене. Сеймуре, чого з вашої плити йде дим? Ні, це не дим. Це пара. Пара, на якій паряться наші устриці. Пальчики оближеш. Інспекторе, я несу вам смачненькі гамбургери. Ви казали, що будуть парені устриці. Ні, парені котлети. Так ми називаємо гамбургери. Ви називаєте гамбургери пареними котлетами? Так, це діалектизм. А з якого регіону? Північ штату Нью-Йорк. Серйозно? Я з Ютіки ніколи не чув, щоб хтось так називав гамбургери. Так, бо то Ютіка, так кажуть в Олбані. Зрозуміло. Знаєте, ці гамбургери дуже схожі на красті бургери. Ні-ні, це запатентовані скінербургери. Сімейний рецепт. Парених котлет. Так. Так, і ви називаєте їх пареними котлетами, попри те, що вони смажені. Ви знаєте, я не хочу... Вибачте, будь ласка. Звичайно. Це було чудово. Ми гарно провели час. Я втомився. Так, мені вже треба. Боже мій, що там у вас таке? Північне сяйво. Ге, ви кажете північне сяйво? У цю пору року, у цьому регіоні і тільки у вашій кухні? Я вас вірно зрозумів? Так. А можна гляну? Ні. Сеймуре, будинок горить! Ні, мамо, це північне сяйво. Сеймуре, ви дуже дивна людина, але котлети парите смачні.